автобус. Це вигідні онлайн-квитки на автобус, потяг та літак. Бо є бонуси, знижки та кешбек. Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. За роки мандрів я бачив сотні ритуалів минулого, які людство несе з собою у майбутнє. Мексиканці, як і тисячі років тому, вшановують смерть. Он там могила мого батька. В День мертвих ми чекаємо, коли на землю спустяться душі наших рідних. І раз на рік обов'язково перевдягаються нібито у мертвих, відкривають могили та миють кістки померлих родичів. Я чув, що дуже важливо зберегти абсолютно кожну кісточку. Якщо щось загубити, то душа буде переживати, мучитись. Та, все так і є. Еквадорці очищаються від гріхів, б'ючи одне одного пекучою кропивою. Можна зняти прокляття, пристріт і вигнати злих духів. Мешканці Індії зустрічають весну, посипаючи один одного яскравими барвами. Це день, коли усі ми з'єднуємося з Богом. Болівійці зберігають черепи померлих і раз на рік носять їх до церкви. Священник питає імена черепів, а потім, не повірите, говорить: «В ім'я Отця, Сина і Святого Духу. Амінь». Після чого кропить і черепа, і господаря святою водою. Українці мають свої тисячолітні обряди. Деякі з них сьогодні трансформувались у звичні та дуже важливі для всіх релігійні свята. Різдво – одне з найбільших таких свят. Раніше – ритуальне відзначення зміни річного циклу. Коли сонця стає більше, тепер – переосмислене християнством вшанування радості та надії. Христос народився! Христос народився! Святами вас! Святами! Христос вам каже, їх не робити! Ми вирушаємо на захід, де серед Карпатських гір автентичні обряди українського Різдва не змінюються вже сторіччями. І подивимось, чи змінила стародавні традиції повномасштабна війна. Зараз, як ніколи, важлива взаємопідтримка. І добре, коли з'являються соціальні проєкти, у яких кожен, хто потребує, може попросити про допомогу. А кожен, хто має можливість, може допомогти. Робити добрі справи легко, навіть на ходу. Все дуже просто. Це можна зробити буквально на ходу. Всього за декілька кліків на сайті «Є.Допомога» кожен із нас може підтримати донатом тих, хто цього потребує. Єднатись для допомоги. Безцінно. Найцікавіші стародавні традиції зустрічі Різдва в Україні збереглися на Гуцульщині. Зараз ми у її серці. Це Верховинський район, село Криворівня. Кожна родина, яка має родичів, які вже померли, сьогодні ввечері приходить на цвинтар і запалює лампадку. Так починається різдвяна ніч для більшості мешканців цього гірського регіону. Попереду родина біля могил. Підійдемо, поспілкуємось. Доброго вечора. Добрий вечір. Як вас звати? Вікторія. Та Матвій. Вітаю вас. Як вас звати? Даня. А вас як звати, пані? Селена. Дуже приємно. До кого ви сьогодні прийшли? Це чоловіка родич. До мами чоловіка, до тата. Христос народився. Славимо його. Вітаю. Вітаю. Дмитро. Петро. Петро, дуже приємно. У нас така традиція гуцульська, що святвече треба відвідати могили тих газдів, які колись газдували, там, де ми зараз живемо. Я дітей своїх привожу, щоб знали, де могили своїх пращурів. І це дуже важливо. І зараз ми ще йдемо до моїх прадідів. Головне – принести світло, щоб душа сьогодні прийшла на святу вечерю. Це тим самим ми згадали її. Це найцінніше для гуцула. Бабуся онуку розповідає. Я підслуховував, вибачайте. Це пра-пра-баба. Це теж пра-пра-діду. Вже маленьким діткам розповідаєте, щоб вони з дитинства знали, пам'ятали? Так. І батьки робили, так само. І ми продовжуємо. Молимося. Молимо.
Хто не пам'ятає минуле, той не має майбутнього. Наступна автентична традиція українського Різдва – кутання. Треба покутати худобу. Що таке покутати худобу? Покутати – це дати їсти. Файно. І то сьогодні найкраще дати їсти. Дати теплої води. Їй. Бо в мене кобела є. Кінь, кобела. Ви мені так поясните, ніби то я, знаєте, з міста людини, яка нічого не розуміє. Та ви всіх я виділяли, але ще такого теж багато чого не виділяли. Тому... Давайте покажіть нам ваш світ на виворіт. Гуцульський. Let's go. Сіна до рано стане. І треба, аби варена була задоволена, бо сьогодні дуже особливий день. Кутати худобу називається ця традиція. Це означає... Нагодувати. Нагодувати. Дуже-дуже гарно, щоб тварині було смачно. Так, давай, Діма, помагай, бо то... Тримайся. Оп-оп. Встань. Прррр. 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 Да, встань тут коло мене. Прррр. Вона трошки боїться. Можна доторкнутися? Так, можна. Даю яблучко тобі. Ой, це водичка тепленька з бойлера, знаєш, аби... З бойлера навіть? Так, тому що... І я бачу яблука. Так, і гресо. Що таке гресо? Грес, ну це просто це ячмінь таке. А, ячмінь, да. Перемолотий. Ну, давай, дай самі. Перемолотий, так, да, звичайно. Тобто це і є її святвечір. Це взагалі такий повний фул. Просто традиція. О, бачите, ось, у кого сьогодні святвечір, хто сьогодні щасливий. Така щедрість пояснюється просто. Люди вірили, що на Різдво худоба може говорити з Богом і навіть поскаржитися на поганого господаря. Прямо в цей час, просто зараз, поки ми кутаємо коня, вже на столі вечеря. Дружина так готувала сьогодні цілий день, тому зараз ми поставимо під стіл оталки чуть-чуть. Це сіно, так? Да? Отава – це вже друге після сіна. Сіно перше коситься, отава – друге. Ох, це оталка. Це так трошки, да? Так, символічно? Так, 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 так. А отут гуцульська кімната. Ого! Оце вражає. І такий стіл, вау! Оце справжнє гуцульське застілля готується. Це не застілля, а справжня гуцульська вечеря і в гуцульській хаті. Це називається світочна хата. У цій хаті найкращі події, і для життя гуцула найгірші події. Тут і похоронок, і різні свята. У такій хаті колись гуцули провадили. А куди сіно? А сіно ми під колачі ставимо. Та отак, отакою просто піднімаємо. Тобто, друзі, ми з вами, як завжди, побачили зворотній бік. До того, як починається святвечір, що відбувається? Зазвичай всі заходять, коли вже всі за столом. Ось так. Тут дуже делікатно. Що це символізує, що на сіно поставили? Символізує те, що наступний рік, аби Господь Бог дав так, щоб сіно вродило. І в цьому домі був гаразд, і перемога настала. Сіно теж це дає. Ви роздівгайтеся, а я йду лише сфери. Огінуся, бо я був в стані. Так, цей. Чекаємо на вас. Переоділися, давай, Данілечко, давай. Оте ба, які всі красиві. Дозвольте познайомитись. Василь. Дмитрова, дуже приємно. Дуже приємно, знаємо вас. Дякую за запрошення. Ой, малий одразу схопив булку. Так. І не терпить. Так, так, так. Перед тим, як ми сядемо за стіл, я, поки вас чекав, роздивлявся все навколо, я вражений. Бачу бартки. Так. Дуже красиві. Гуцульська зброя. Бачу довбуша. Бачиш, ти прийшов на Гуцульщину, аби ти мав... Це мені подарунок? Так, це ти подарунок. Дякую. Я знаю, що гуцул без бартки не гуцул. У святошній, тобто святковій хаті родини Марусяків, зібрана ціла колекція різдвяних атрибутів. Коли я був такий маленький, як мої сині, це такі були корони, ми накидали такі цей, і ніби що йшли і прославляли Христа. Оце ви своїми руками робили? Це батько мій. Батько. Це я придумав. Але саме головне – це оце. Церква. Так. І ми брали тут, така слідчичка клалася, і ми передували і крутили. Це батько дружини зробив покійний вже теж. Там є це. Отак. І я... А, там всередині свічка, вона прокручує. Так, так. Клас. Тобто і ви маєте ще тоді бути в короні, так? Так, отак. Так, так, так. І в короні, і це маленькі називаються колінички. Отак подивили. Це вертепка така. Так, так.
колись придумовували, щоб це було цікаво, були важкі часи. Треба було старатися зробити якийсь атрибут такий різдвяний. Ми колядували під хатою. Якщо тебе запросили до хати, то це був все бомбезно. Тобто колядник має так колядувати, щоб його запросили до хати? Так. І у хаті вже має бути інша коляда. А, тобто з одною колядою ти йдеш, в хаті співаєш іншу? Так. Клас. Дійсно, так. Гуцульщина дуже-дуже багата на традиції. Так, так. Це є дуже для нас значний хрест. Вау. А ну подивися, це скільки, дуже скільки йому років приблизно? Я думаю, що більше сотні. Я ще бачу барабан, да? Так, це бубен. Це є ритм гуцульської музики. Якщо взяти цей маленький колокол, друзі, ось. А візьміть, будь ласка. Ви оцю штуку. А я візьму трембіту. Все це разом, це і буде ритм гуцульщини. Так, умовно кажучи. Отак от, просто навіть не вміючи, і вже магічний звук. Так. Це стародавнє теж? Це не дуже таке стародавнє. Ну, не дуже, це скільки? Років 50? Та ні, це родила дочку в 84-му році, та сиділа вдома з дочкою, та й вишивала. Ось, друзі, кажуть, не дуже стародавнє. 84-й рік. 40 років, як я. 40 років, так. Не стародавнє. І оці рушники теж. Теж 40 років, так? Так, так, це теж я вишивала. У вас як в музеї, я чесно вам кажу. Це називається цимбали. Зробіть трошки звуків. Зараз уявимо, що ми на полонині. Дмитро, візьми дзвіночок. Передайте мені дзвіночок, будь ласка. Маленький, маленький. Маленький, так. О, супер. Наш звукорежисер передає мені звук. Так. Дзвіночок. Так. Діджей-сет. Йо. Дмитро і Петро Марусяк. Дмитро і Петро. Діджей-сет гуцульський. Бубонь дайте сюди. Ось такий у нас святвечір. Так, і такий буде рядом. Йо. Мені подобається у вас. Ми так за стіл ніколи не сядемо. Запрошую до святої вечері. Дмитро, ну але ті, це, я вижу, що ті у сорочці, ті вже ж не з нами. Давай накигня гуцульський кожух. Давайте, я з радістю. А ну, попробуй. Можна позичити, щоб я вам не псував атмосферу за стілля. Ось, друзі, ви побачили зараз, як готується святвечір на Гуцульщині. Який красивий стіл. Тут, я так розумію, 12 страв. Так, є 12 страв. Що? Але, я думаю, нерозумно говорити про 12 страв, їх треба куштувати. Звісно, але перед тим, як ми зараз сядемо, я зараз деякі зроблю обряди. Це ви здули як символічно? Говорять, що у святвечір приходять всі душі, це, що ми ходили на кладовище. Приходять теж до Святої Вечері. І аби на них не сісти, вони з нами разом. То їх треба... Здути, да? Так, їх треба здути. Ще одна шана померлим – лишати тарілки з їжею на столі. Вечеря соліше до завтра. Ні миски не збираємо, нічого. Ніхто не збираємо, бо... Ні лишки, нічого, бо це має душі прийти. Так. Господи, поклич до вечері всіх тих спочилих душ, наших родичів, які газдували, тут працювали. Всіх згадай, тих, хто зараз не має змоги сісти до Святої Вечері. Всіх наших воїнів, всіх загиблих. І найшвидше нам перемоги. Зараз я кожної страви по чуть-чуть. Це для того, ми зараз покладемо її на вікно, для того, щоб всі померші душі, всі пішли і теж скуштували.
А тепер присідай. І так. Будемо куштувати 12 страв, і будемо чекати колядників. За легендою, Коляда – це давньоукраїнська богиня неба, мати сонця. Саме вона щороку у найдовшу ніч народжує нове сонце, після чого день починає збільшуватись. Ще у дохристиянські часи було прийнято зустрічати новонароджене сонце співами і танцями. Ці обряди настільки вкорінилися в побуті наших пращурів, що із приходом християнства їх лише трохи змінили. Дату святкування посунули і прив'язали до Різдва Христового. Тому ми й досі колядуємо. О, колядники прийшли, пускають. Ми не почали їсти, прийшли колядники. О. О. Один. Один. Нова радість стала, яка не бувала, на твердепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Христос се рождається. Славімо Його! Як звати вас? Влад. Влад. Владик. Традиція давати гроші. Скільки зазвичай грошей збираєш за вечір на Різдво? 1000. 1000? Ого! 1500. Супер. Аплодисменти, дякуємо тобі. Молодець. Дякуємо. Все, дякую, до побачення. До побачення. Та ще там колядники. Ще колядники? Ми так не почнемо. Давай зустрінемо разом. А ну, давай, Дмитро. Давайте. Діва сина народила, ясна в насінні, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос се рождається. Славимо Його! Колядникам подякували, тепер можна і за стіл. Ну що, можемо починати, поки не прийшли колядники? Так. Перший раз кутя. Кутя ось це? Так. Видите, як то давно робили? Терли мак. Мак. А, терли мак. І мама терла, я терла у цей. І це вже теж як реліквія передається. Так, ну, я бачу, що дуже цікаво. Це... Якщо роздивитись структуру, тут просто музейний експонат. Тобто перша страва і головна кутя. Давайте ви будете перераховувати, а я рахувати. Кутя раз. Кутя раз. Голубці два. Два. Фасоля три. Три. Квашенка може бути морква. Чотири. Риба п'ять. П'ять. Юшка грибна. Шість. Картопля. Сім. Пироги вісім. Вісім. А де пироги? Гаво. А, ну це як вареники, так? Вареники. Вісім. Фасоля. Чорнослив. А фасоля з чорносливом? Дев'ять. Солодке. Кисіль. Кисіль 10. Пончики. Пончики 11. І узвар. 12. Узвар 12. 12 страв на столі. Прошу скуштувати першу страву. Кутю. Кутя. Я всі 12 покладу. О, ось така тарілочка у мене святкова. Ну, нормально. Ну, все, смачного. Дуже-дуже смачно. Ну, так. І кутя смачна, і всі 12 страв смачні. Так. Дружина старалася. Зараз різдвяний стіл у всіх українців. Абсолютно в кожній родині. Чим відрізняється гуцульське Різдво від звичного всім іншим українцям? Перш за все, що у нас дуже віруючі люди. У нас і вечеря, і ранок іде з Богом. Вже 65 років мені, я пам'ятаю, як у нас. Ловили форелі, коптили, і на кожний святий вечір мало бути такі копчені форельки. Тато був мисливець. На святий вечір ходили завжди на полювання. Це є така прикмета, що мало би повести. А на кого полювали? Бо тут і ведмеді. Олені. Олені, козулі. А лисиців то за рік він отак на килим повішує собі на гвіздки. По 12-13 штук розчеше так їх гарно. От ви знаєте, це дійсно, іноді кажуть, як в кіно. Тут у вас атмосфера така музейно-кіношна. Здається, що це не насправді, але це реальне життя. Ми бачимо, що живе свято. Сьогодні можна часто почути, що будь-які святкування не на часі. І як ви вважаєте, яка ваша філософія стосовно свята у військовий час? Якщо є традиція, яку треба зберегти, ну, я тут свято не бачу, де ми молимося і згадуємо душі, то я думаю, що це саме на часі. І чому важливо зберігати? Якщо ми загубимо це, все, ми пропали як нація. Я хочу цим жити, я хочу це підтримувати. І може це найсаме час, що вернутися до цих традицій. Був союз, були заборони, все рівно це все було, і ми дотримувались, і будемо дотримуватись. Дуже важко, але ну, коли як не тепер. Тепер ще і ще треба більше це підтримувати, і передавати дітям, і розповідати дітям. А ви що думаєте? Та думаю таке саме. Треба це все передавати
старі коляди. І зараз обернулися, як кажуть, до цих традицій і молоді. Угу. А це дуже легко втратити. От якщо не такі ентузіасти, як ви, як ваша родина, то багато хто вже робить сучасний ремонт, кудись прибирає всі ці антикварні штуки. У мене сучасний ремонт є теж. За що ви виправдовуєтесь? Це навпаки круто. Ми багато мандрували Гуцульщиною, і чим вище вгори, тим більше таких хат, до речі. Так, але, на жаль... І тут вони не поодинокі, це не музеї, тут люди так живуть просто. Це реально. Так, це реально. Чую знову... Так, є колядники. Зустрінемо? А ну пішли, вийдемо. Тато, ми скосте коляду, за стіл сідаємо колядувати. Сіла пташка на віконце, весело співає. А ви, люди, веселіться, Христос це рождає. Славімо Христа! Дякуємо, файна дівчатка, молодці! Багато наколядували сьогодні? Ну, о, тут гроші, ого! Нормально так. Ну, покажи. Ух ти! Бачите? А це тільки починається вечір? Так, це тільки починається. Наскільки сьогодні розраховуєш? Скільки зібрати? Ну, думаю, 2000. 2000 кожна? Так. Так. А що купити на ці 2000? Ми хотіли купити сумки. А вас запрошують зазвичай чи ні? Зазвичай запрошують. А чому не запросили? Заходьте. Заходьте, всіх запрошуємо. А там ще багато. Там по другому кругу вже йдуть. Заходьте, заходьте, заходьте. І що, ви заспіваєте ще раз? Так. Але давайте це, давай, може, я баян візьму. Ну, давайте. Файно. Ще є. Ще є колядники. Один виходить, другий заходить. А ні, не виходьте, давайте всі сюди. Ану. Всі сюди. О, які гарні, бач. Добрий вечір. Вітаємо вас. Боже, які всі красиві. А цей одяг у вас? Стародавній гуцул. Наш від пра-пра. У мене. Тобто це йому більше там 50 років, 100 років? Так. Десь так. І у вас вже справжні бартки, бо от пацани прийшли з дерев'яними бартками, а у вас справжні. Дмитро, у тебе теж є бартка, ну покажи. А, мені подарували сьогодні ось. Так. Вечір веселенький в гуцульській родині, засіяла зоря по всій верховині. Води шумного монять, вітри в лісі шепотять, зорі сяють, мов вогні, що ви видно, дітворі. Гуцулочка в снігу йде, вечірочку десь несе. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Нині ми рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить. Нехай носить і голосить, нехай прославляє. Нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає. Славімо його. Славімо його. Боже, аплодисменти. Так, дуже гарно. А вам теж гроші давати треба, так? А ще прийшли? А, це Матвійко прийшов. А куди ви далі? Який у вас план? Обійти Заріччя і йти на Гришпарівку. А що таке Гришпарівка? Навпроти. Гришпарівка – це там, де... Вище царство. Це присілок такий. Це присілок, так? Присілок. А можна я з вами піду далі колядувати? Більше не збираємо. Це така коляда буде? Я вибачаюсь, пане. Ну, у вас було дуже файно, ми вам дуже вдячні. І що, будете йти? Але з вашого дозволу, бо ми журналісти, ми зараз від'єднаємось від вашого дому, від вашого шикарного застілля. І подякуємо вам. Дякую, Дмитро. Подякуємо вам. Подякуємо вам, що ви були з нами. Подякуємо. І приєднаємося до цього колективу. І подивимось, друзі, як продовжується. Будемо разом по течії плисти і розкривати зворотній бік святого вечора. Зараз ми, друзі, з вами побачимо, як відбувається процес колядування. Це просто з хати до хати і співати. Прославляти Бога. Як ви обираєте, куди йти, куди не йти? Якщо світло світиться, заходимо. Стараємося йти такими, як горбами, там, де живуть старіші люди, до яких мало людей ходять. Щоб їх також привітати. А з якого віку ви починаєте колядувати? Особисто я починав десь 5-6. Я десь з 3-4. З 3-4? Так. Я себе з 3 ледве пам'ятаю. А коли ти вже колядувала? Ще раз повели, тоді й пішли. Так. Це справжній світ на виворіт. Крок за кроком ми бачимо стародавні, автентичні, унікальні традиції святкування українського Різдва. Сюди йдемо, так?
А я сховаюся, щоб мене не бачили. У дохристиянські часи колядками сповіщали людей, що народилося нове сонце. Тепер завдання колядників – принести господарям дома звістку про народження Спасителя. Першими повідомляють про народження Христа діти та підлітки. Вони отримують благословіння від батьків і після цього розносять благовість по сусідах. Дорослі ж можуть колядувати лише після служби в церкві. День народження Ісуса просимо, нехай носичий голос, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає. Славімо Христа! Гроші давайте! Хто у вас касір? Я. Наскільки для вас важливі такі традиції? Для нас дуже важливі такі традиції. Ми їх стараємося підтримувати і передавати з роду у рід від покоління, від старшого до меншого. Тут збережені давні традиції, які йдуть з покоління у покоління. Від діда, від прадіда. І так весь час піддержують. А ви коли маленькі були, теж бігали, колядували? Обов'язково. Вітаємо вас. Ой. Пригощайтеся, не можна. Треба. Не можна відмовляти. Беріть. Дякую. Може, з варенічком попадеться комусь? На все добре, до побачення. Ось так, друзі, ми можемо з вами бачити наживо, як люди вдягнені. От ми зайшли всі дуже красиво вбрані, всі в вишиванках, всі святкові. І зараз так, не попереджаючи, до інших будинків. Це вже наступна хата. Я тут ховаюсь, не заважаю. Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає. Славімо його. А ви гроші даєте чи ні? Даємо. А ми так заховалися. Заходьте до хати. Так, бачите, запросили в таку хату. Нову, дуже сучасну. Подивимося, як тут люди справляються. От сьогодні той день, коли можна в будь-яку хату заходити. І це нормально. Можна подивитись, що на столі. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха. Господи, прощавай, нехай минає усолеху, хай біда сидить тихо. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо славу Богу. Христос ся рождає! Славімо. У цьому домі подвійне свято, тому що тато військовий приїхав у відпустку. Щойно приїхав зі сходу. А минулого року ви колядували навіть там, хлопці. А до речі, того року не було можливості приїхати додому. Дружини прислали одяг, і ми зорганізували партію і їздили по передовій, до хлопців по позиціях і там колядували. А на великий день вдома святкувати, радуйся. Радуйся, земле, син народився. А того року не змогли вирватися сюди, так? Я й не ставив за мету. Я хотів бути хлопцем. Дякую вам. Зі святом. Дякуємо вам. Ясне світло засвіти, Ісусика привіти. Святий вечір нас вітає, на ялинці зірка сяє. Тут же. Нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає. Славімо Христа, щастя, вам здоров'я, низький уклін, що ви ходите і просвіщаєте всіх. І завжди пам'ятайте, що ви українці, найкращі, найбагатші, найрозумніші, найсміливіші українці. Село Криворівня – справжній музей під відкритим небом. Лише тут можна прийти колядувати, наче в звичайну хату, а натрапити на культурну пам'ятку. Ви можете тут трошки зайти, подивитися в цій карті свого часу. Кочубинський писав тіні забутих предків. За нашою хатою була церква, в якій, я надіюся, ви завтра будете. Тут відбулося вбивство, про яке описав Кочубинський, де сусід сусіда стукнув топірцем і вбив. Ось таким. А Коцюбинський був тут три літа і писав тіні забутих. От саме в цій хаті, так? Саме в цій хаті. Звичайно, вона добудована, вона отак виглядала. Так це виглядає як хата-музей? Ну, не хата-музей, але тут живемо, бо це правнук того дяка, який розказав Коцюбинському тіні забутих предків, тобто мій чоловік. Ось. А це куточок для Коцюбинського. Так що, ми можемо зайти в хату, де жив Коцюбинський? Можете, будь ласка. Да? Так просто, гуляючи вночі Криворівною, зайти в хату, де жив Коцюбинський. Дуже приємно. Вітаю вас. Дякую. Можемо показати вам кімнату. А покажіть кімнату, так. Будь ласка, проходіть. О, тут зараз Різдво традиційне. Трошки інший стиль.
Але теж традиційний гуцульський. Ми бачимо таку пічку. Бажаємо вам щастя і всій вашій родині. І вам бажаю, пане Комаров, разом з вашою командою. Дуже приємно, що ви захотіли прийти до нас в гори, в Криворівню, в таке знамените село, якому немає рівні. А вам, діточки, дякую за коляду. Ви ходите до ранку чи ні? Не до ранку. Не завжди. Ну, приблизно, до котрої години? Перша, друга. А ось цю касу, яку ви збираєте, куди ви витрачаєте потім? Віддаємо половину на війну і ще половину віддаємо дітям, які постраждали на війні. Тобто все це йде на благодійність? Так. Це велика повага вам. Ось бачите, друзі, як змінюються традиції і підлаштовуються під різні часи. Сьогодні ми бачимо, що дітки вже збирають кошти і передають їх на допомогу Збройним силам, на допомогу діткам, які постраждали від війни. Ось і закінчується святвечір, який, як ми бачимо, адаптувався до військового часу. А наступний день – безпосередньо Різдво, яке тут починається з берези. І це не дерево. Ранок 25 грудня 23-го року. Ми піднялися зранку високо, присілок Цуха, з якого теж будуть сьогодні йти люди до церкви. І нам треба знайти пана Івана, який відповідає за те, що всі зберуться і підуть на велику ходу. Як знайти того пана Івана, ніхто нічого не знає. Люди! Люди! Зробимо так. Добрий ранок. Допоможіть, будь ласка, як знайти пана Івана? Ну, він себе там дасть. Готовлю він іде. От бачимо. Іде. Дякую вам дуже. Все, на все добре, зрізував вас. Допомогли знайти. Ви бачите, яка краса. І майже на кожному горбі є житлові будинки. Всі присілки в Криворівні – це такі собі окремі райончики, розташовані на віддаленні від центру селища, на різній висоті. І сьогодні всі будуть спускатися вниз у Криворівню, всі будуть йти в центр на Різдво. І так з усіх горбів. Ми подивимося, як люди починають збиратися. Ось, знайшли. Доброго ранку. Доброго, Христос народив. Славим його. Це Дмитро. Так. Це Дмитро. А це Іван. Іван, дуже приємно, шукаємо вас. Ну. Раді вас знайти. І погода нам. Що вам? Така погода не дуже? Та не дуже, бо сходити горами в тості свято, ці то сьогодні не є ласка справ. А ось хата. То-то, хатяна, хер. У мене найстрасери з 904 року. Де? Так. Діді мені лишили. З якого віку ви колядуєте? Ну, я ходив з маленької дитини, але коли ще гоніння були, шкодили, ловили комуністі. Наказували? Наказували. Як? Незадовільна поведінка, не переведемо в слідуючий наступний клас. А потім перейшли вже ми у королі, пастушки лівалися. Два козаки, два пастухи, ангель. Там і ходили так, уже більший гурт збирався на зі. А потім мене взяли у дорослі кольники, бо я береза. Береза – це хто? Це проводар, який проводить колі. Наприклад, приходимо ми в хату, мені треба знати все, що, як, що значить. А чому береза? Чому так назвали? Береза – так, коли старовинне, що дерево береза, розумієте, воно найпередове. Воно найшвидше росте. Тобто, якщо, скажімо, якийсь сув в ґрунті, то береза перша з'являється? Все з'явиться береза. Спочатку я вас одягну. Я за. Давайте, прошу, шапка. Як називається шапка? Рогата шапка. Рогата шапка. Так. Так, це пояс. І сердак. О, що, майже гуцул? Майже. О, у вас пір'ям навіть. Ну так. Скільки років цього одягу? Та вже 35. А це ще діда, сердак. Буде 100 років закон. Ну, в принципі, все. Дзвіночок, крас, та й для... Та й піде до вода? Так. А, зошит взяв. А навіщо зошит? Ну, та тут коляди, дивіться. Який б'юк, коляди, 90-й рік? Я його зберігаю. Бачите, вже він такий трошки пошарпаний.
Ну, але буде хоч що молодим передати. Бо хто не пам'ятає минуле, не має майбутнього. Майбутнього немає. З Богом. Боже, поможи. Але ви без бартки не будете? Позичити мені, так? Да? Дякую. Прошу. О, яка красива. Бережно, бо дуже слизько. Аді, хлопці наші, ідуть. Друзі, ми зараз на висоті більше ніж 1000 метрів над рівнем моря. Ми бачимо внизу скупчення машин, це вже біля церкви. І зараз з усіх горбів, з кожної гори, гуцули спускаються в церкву на свято, на Різдво. Зараз ми робимо те, що гуцули робили і 1000 років тому. Так, так. Предки наші, що робили, то ми продовжуємо їх справу. Це ми прийшли до хати, де всі збираються. Де ми збираємося? З вашого табору. І звідси ми рушаємо всі до церкви. Христос народився! З святами вас! Дякуємо вам! А це наш виборця. А, виборець. Організатор. Організатор. А ви Береза? А я Береза. Тобто ви провідник? Я провідник. Як ваш табір зветься? Ну, Калінецька партія, присілок Суха. А кажуть, що це доросла. Я от бачу, тут є неповнолітні. Ну, я за то кажу, що ми залучаємо молоденьких, щоб було кому передати. А тобі як, подобається? Так. То ти будеш зберігати цю традицію? Так. До самої старості? Так. Він з такої родини, що буде. Візуально відстань може здатись маленькою. Насправді ж, спуск з віддалених присілків може займати години. Дуже тепло Різдво цього року. Так, то й того року було. Дуже слизько. Ну. І часто падаєш. Падаєш, так. Підслизнувся і падаєш. Тут це називається по-гуцульськи спіймати сраку. Зловити. Зловити сраку. Бо падаєш на п'яту точку. Ось ми вже виходимо в центр. Гуцули, можна сказати, сьогодні живуть на два світи. З одного боку стародавній світ, коли ти в горах високо, інший світ ось тут. У центрі, на рівнині. Туристичні автобуси, тобто тут багато людей сьогодні буде? Багато. Ось ми вже майже підійшли до церкви. Тут вже дуже багато машин запарковано. Так. Туристи. І зараз ми будемо в центрі уваги. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Любимо його. Христос народився. Христос народився. Христос святами народився. Вас. Святами. Ось тут треба повісити шапку і бартку. Церква в Криворівні – одна з найдавніших на Гуцульщині. Їй майже 400 років. За цей час породу перенесли з берега річки на горбок та кілька разів добудували. А ще саме тут працювала знімальна група культового фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Кого ми бачимо? Христос народився. Христос. Раді вас бачити, як наш маленький гуцульчик. Нічого, перший раз якраз. Перший раз, так? Колядники. Да? Вітаємо. Отак потрошку тут збираються всі табори колядників. І потім, коли служба закінчиться, буде величезна колядка для всіх присутніх на вулиці, а там тисячі людей. Мияни всіх спочилих в надії на воскресіння і життя вічне, воїнів наших і всіх полеглих, за волю і свободу України нашої, і за народ наш. Христос народився.
народився. Дякую вам. Я вас обходжу, я вас обходжу. А скажіть, ви звідки всі приїхали? Тут місцеві? Дніпро? І ви спеціально приїхали сюди? Так. Давайте вивчати географію. Хто ще звідки приїхав? Запоріжжя. Вінниця. Хмельниччина. Луганськ. Чернівецька область. Чернігів. Ось, друзі, бачите, наскільки Коляда відома. Ви маєте наступного року приїхати. Ось тут я бачу пана Зеленчука, який дуже-дуже багато знає про ці традиції. Вітаю. У вас знайдеться зараз час нам трошки розказати? Що знаю, то розкажу. Коляда тут, у Кривій Рівні, ну, дійсно популярна, надпопулярна. Народження Ісуса Христа дуже шанується відчуваме саме через те, що воно по часу співпало з старими святами Коручуном і Колядом. І чому саме Кривій Рівня стала таким епіцентром Різдва? На Гуцульщині рік ділиться на дві пори. Одна називається Дріздво, а друга – Петру. Що це означає? До Різдва – це коли день спадає, а Петру – це коли день зростає. Найкоротший день у нас, у слов'ян, це свято Коручун. Коручун, від слова короткий. Короткий. 22 числа – це був найкоротший день, світловий, і найдовша ніч. З того часу сонце починає йти на збільшення. Нас кажуть гуцули, що на Коляду день довший на курячу ходу. А на Новий рік вже на заячий скік. Тобто на Коляду, на курячу ходу, тобто маленький крок. Маленький крок, да? А на Новий рік уже на заячий скік. Це скакнув заяць вже, да? Це більше. На більше знову це. І той час, коли день зростає, він вселяє людині, напевно, якусь все-таки надію. Сонце в цей час, воно починає народжуватись. Коляда – це було свято народження сонця. І воно співпало з народженням Ісуса Христа. Ага. Воно, можна сказати, бінарне свято. І Коляда була до того моменту, як люди ще знали, що таке християнство. Це дохристиянські часи, язичні часи. І з часом ця традиція трансформувалася. Вона перейшла в прославлення Бога, народження Сина Божого. І ну, безпосередньо ця традиція тисячі років існує на нашій території. Ну, ви її дуже-дуже добре зберігаєте. Ми дякуємо Богу, що нам вдається це робити. Оця тяглість традиції для нас, для гуцулів, має дуже велике значення. Це все, що ви бачите, воно не сценічне, воно ж автентичне. Воно відбувається все так, як відбувалося багато років тому, воно не змінюється. Тобто це справжнє, це не для туристів. І якби не було б жодного туриста, все одно було так само. Коляда була б, да? Оце моє найбільше значення. На вашу думку, на часі? На часі. На часі, от, Коляда. Дійство. Воно на часі завжди. Воно було на часі і в Другу світову війну, голоду, тому що це те, що тримає духовно людей. Дякую вам дуже. І мазер. Дякую. До Коляди лічені хвилини. Людей біля церкви стає все більше. Вибачте, будь ласочка. Прохайте. Вибачте, будь ласочка. Зі святом вас. Сань, проривайся сюди. Як тебе звати? Ангеліна. Ангеліна, дуже приємно. Розкажи, що для тебе Коляда і Різдво? У мене воно асоціюється з чимось таким з типу, святом, святов вечерів. Як вас звати? Артур. Приїхав сюди перший раз сюди на Коляду. Звідки приїхав? З Рянчин. Тут недалеко то. Якби то сказати, стати тут подивитися, побув пару хвилин, то тут більше збереглося цих традицій, чим на Сіремчі. Я Ремчі почують інтерв'ю, не поб'ють? Не поб'ють, вони мене знають. Кожна людина, дитина має знати колядки, всякі віншування, має теж ходити колядувати, бо ми є українці. Я бачу, дівчинка тут вдягнена у чортика. Чому? Розкажіть. Ну, думаю, ми приїхали з класом ставити вертеп. І, ну, я граю чорта. А ви з якого міста? З Києва. А, ви з Києва спеціально сюди приїхали ставити вертеп? Клас. Так. Ми вчора ходили колядувати, заробили 3200. 3200? Так. Все хочемо на ЗСУ. Супер. Харків теж приїхав. Ти спеціально приїхав чи живеш тут? Проживаю в Івано-Франківську, сюди приїхали на свято. Як подобається тобі? Дуже подобається сама атмосфера. Ми, до речі, минулого року Різдво знімали в твоєму рідному місті в Харкові. Вертеп на північній Салтівці, серед зруйнованих домівок. Справжній, традиційний, український. А от цього року приїхали сюди. Я з Києва приїхав, ми щороку то з дівчиною, то з мамою сюди приїжджаємо. Тут найкраща атмосфера, тут традиції збережені. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Останні приготування завершені. Гурти отримують благословіння та починають коляду. Зараз просто треба чекати, бо дуже багато людей, дуже така особлива атмосфера, вона відчувається просто в повітрі. І я розумію, чому саме сюди люди їдуть. Тут реально круто. Середня починається те саме дійство, заради якого сюди приїжджають тисячі людей кожного року. Це сама популярна в Україні коляда, масштабна, грандіозна. Подивіться, скільки людей, які вбрання. Більшості з них сотні років. Це все те, що ми бачимо на людях, ходях, це музейні експонати. І бачите, яке велике коло. І це жива музика. Ми вже чули трембіту. Ми чули традиційні гуцульські інструменти, зараз спів теж традиційний гуцульський. Так само тут було і 100 років тому, і 200, і залишається далі. Всім раджу, приїжджайте сюди на коляду, в Криворівню, в Верховинський край, і тим самим ви будете робити це свято більш популярним, і воно ніколи не зникне, а буде ще більш і більш масштабним і масовим. Волю здобути, щоб цей голос щороку чути. Ой, неба віка. Що дуже цікаво, тут коляда жива, вона постійно адаптується під події, які відбуваються. Зараз всі кошти, які збираються, вони збираються на допомогу Збройним силам. Тут постійно пригадують українських воїнів і пригадують тих, хто з цього Верховинського краю пішов на війну, на жаль, багато хто не повернувся. О Боже, яке диво. Ви бачите, я сказав, навіть вітер подув сильний дуже. Просто шквальний. Дуже неймовірна атмосфера. Дмитро Комаров? Дмитро Комаров, так. О, от чуєте, коли вмикається трембіта, це щось неймовірне. Дійсно магічне, космічне. Просто послухайте цей звук. Скрипка. Просто якийсь симфонічний гуцульський оркестр. Я більше за все люблю трембіти. Спільна коляда в колі завершена. Тепер колядники з кожного присілку обходять навколо церкви. І ось безпосередньо вже група, з якою ми сьогодні починали ранок, виходить і починає свою коляду. Всі знайомі обличчя. І зараз просто подивіться і послухайте. Різдво Христове, всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити. Тепер починається безпосередня коляда від хати до хати. Будемо колядувати сьогодні допізна, до ночі, щоб люди почули різдвяну таку коляду нашу. Угу. В кожну хату? Так, так. А скільки днів? Ну, залежить від присілки, як цей. Ну, у нас тут є, що ми такої. Три дня ходимо підряд, день у день. Що, от реально три дні будете ходити? Так, так, реально. Реально. Ну, раніше, кажуть, було, що навіть до двох тижнів могли ходити. Ходіля. Ми справляємося за три дні приблизно. Тобто ви реально не будете працювати три дні? Так. Ні жінку спати, ніяких слів поганих в коляді має бути. Так, бо якщо ні, даємо лопату цілувати, хто не слухняний в коляді. Отака. Але лопату ту, що ми у стані бачили. Так, куди ми прийшли? Так, ми йдемо зараз тут до колядника. У нас тут Іван Цвіленюк. І йдемо колядувати. Це
перша хата. Хто перший заходить за традиціями? Та собі, хто все одно, це? Так. Газда йде зараз теж цей разом з Березу, Газда, Іван. От це ми зараз до нього. До вашої хати, так? Да? Тобто починаєте зі своїх близьких, родичів, знайомих? Ну, не тільки. Ми починаємо. Класно. Ну, насправді це дуже добра традиція, тому що є привід зайти до тих, до кого просто так не заходив довго. А так Коляда і в гості до всіх. І як це тут проходить? Як і з дітьми, так? Да? Так само, так. Як з дітьми, точно. Так, тільки наші вже Коляди. Все, ми починаємо дімодіяси, ми починаємо колядувати. Це сигнал того, що прийшли колядники. На світе Різдво зійшлося братство, стали в ні собі раду радити. По нашій мові будьте здорові. Христос все рождає. Святами вас. Доброго вечора, Христос народився. Славімо Христа. Це моя дружина, це мій синочок Дем'янчик. Дуже приємно. Що для вас Різдво? Народження Ісуса Христа і з Днем народження всього світу. Дорогі колядники, заходіть до нас до хати. Будь ласка, до хати. Ну, яка тут краса. Чи я правильно розумію, що відтепер до водохреща ось такі застілля, ось такі колядки будуть майже в кожному гуцульському домі? Село ділиться на присілки, так і на вулиці. Ми на своєму присілку маємо в кожній хаті заколядувати. Декотрі приймають коло хати, декотрі в хаті. Ми колядуємо ще не лише в хатах, де є люди, де нас приймають або слухають. Ми заходимо в кожну хату, де вже ніхто не живе. Навіть але там, де коляда теж повинна бути. А чому? Повинна. Так, з дідів-прадідів. І в нас в коляді казано, Ісуса Христа ми в руках носимо. Ми маємо кожну хату завітати, живу, не живу, занести туди Ісуса Христа, радість в хату, щоб напротязі року, хоч раз у рік, ця хата ожила. Тобто ви не оминете жодної хати? Навіть якщо там нікого немає, все одно там буде поряд коляда. Так, і коляда, молитва і ця традиція, яка живе. До душ померлих цей день ставляться із великою повагою. Ми вже бачили, як люди ходять на кладовище, залишають їжу для душ померлих, відчувають їх присутність у домі на святвечір. Тут також обов'язково віддають шану померлим колядками. Саме тому колядують навіть біля закинутих хат. Я хочу щиро подякувати всім вам, подякувати в вашому обличчі всій Гуцульщині, всім Карпатам. І сказати вам просто дякую за те, що ви зберігаєте такі традиції. Ну, от ми багато мандрували до повномасштабної війни світом, і добре розуміємо, що саме такі традиції, вони допомагають нації бути відомою на весь світ. І взагалі, якщо ти пам'ятаєш своє минуле, то у тебе буде майбутнє. Хто не пам'ятає минулого, майбутнього не буде. Ви зберігаєте минуле і передаєте його в майбутнє. За це вам щира подяка. І слава Україні! Героям слава! А во смерті в царстві твої вові віков жити. Дивіться у наступній програмі. Просто подивіться на цю махіну, як гігантський парк розваг. Як Україна стає центром світових інновацій. Сучасні технології дозволяють бути в 5 разів ефективнішим за людину. Це абсолютно повністю українська розробка. Та продовжує зберігати професійні традиції. Екстремальні умови роботи. Зараз ми будемо працювати з сажотрусами. Як виглядають справжні поштові голуби. Отак от давнину зізнавалися в коханні. Майбутнє та минуле. У проєкті «Світ на виворіт. Україна». Не пропустіть. Так, така екстремальна робота.